Збір у дендропарку о 9:00, а далі по маршруту, каже організатор велозаїзду Олександр Галкін. У планах подолати 100 кілометрів. Цього року на таку дистанцію ми будемо їхати вперше. Але такі дистанції для нас не є великими, важкими. Це, скажімо так, випробування середньої важкості. Серед нас є також і дівчата, які виявили бажання, і я знаю, що вони зможуть це зробити, тому що це для них вже не в перший раз. Алла Ямкова на велосипеді їздить з дитинства, а останні 3 роки займається велоспортом професійно. Має 6 заїздів. Зима закінчилась, асфальт проглянув. Це чудово. Це такий повод, що треба їхати. Треба їхати обов'язково. Зима була довгою, можливості кататися не було. І будь-який теплий день треба ловити і виїжджати, і кататися. Це здоров'я, розвага. Розвиток, хороший настрій. Олег Матковський каже, що для нього велоспорт – здоров'я, активність, відчуття простору. Що вийшли сьогодні, дійсно, вже Новий рік минув як місяць, не було можливості, розумієте, погода, сніг, не було можливості займатися саме велосипедом. І з першої нагоди, з першої погоди ми виходимо, катаємося. За словами Олега Матковського, середня швидкість, яку може розвинути велосипедист, сягає від 20 до 35-40 км на годину. Потрібно завжди бути уважними на дорозі. Фізичний стан, уважність, ми ж пересуваємося по дорогам загального значення. Уважно слідкувати за станом покриття, об'їжджати. Як повідомив організатор заїзду Олександр Галкін, це був перший заїзд у цьому році. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.